Привіт, я Роман Корзов. Запрошую вас, школярі, і не тільки взяти участь у нашій новій розробці ідеї екскурсія в ресторанно-готельний світ Моджо, в якому ви побачите все і навіть закулісся ресторанно-готельного бізнесу. Камон! Під час цих колективних екскурсій ви зможете відвідати всі поверхи нашого комплексу, побувати на кухні, в сімейному ресторані Моджо Фемелі, ознайомитись з професіями кухаря, бармена, офіціанта, директора, маркетолога, а також побувати в тренажерній залі Моджо Фітнес, ознайомитись з його тренерами, зайти в Моджо Готель і побувати на найвищій ресторанній терасі міста з видом на замок Люберта, захід сонця в Моджо Скай Гарден. Також в рамках екскурсії для всіх учасників майстер-клас приготування піци на дровах за неаполітанським рецептом, справжніх суші-ролів. А ще ми зайдемо з вами в країну лайкбокс, країну чарівних подарунків, де робляться справжні подарункові дива. Ще весело проведемо час і награємося в дитячій розважальній зоні Моджо Кідс. І увага, ми даруємо в кінці подарунки ось такі Моджо Мані, які можна використати для розрахунку нашого меню. Справжні гроші для вас, школярі. Награємося, доскочу, Моджо Кідс!